Ці кадри вселяють жах і спонукають замислитися. Скільки ще таких вибухів може витримати наша планета? Пік ядерних випробувань припав на повоєнні роки. З 1946 до 1958 року Сполучені Штати Америки активно випробовували надпотужну зброю. Тихоокеанський атол Бікіні, кораловий острів за 3,5 тисячі кілометрів від узбережжя Австралії, увійшов в історію як один із перших американських полігонів для ядерних випробувань. На цих віддалених від цивілізації територіях провели понад 20 тестових ударів. Перед початком випробувань на сусідні острови евакуювали усіх 167 жителів атолу. Перший атомний вибух зафіксували 1 липня 1946 року. Американці вирішили атакувати кораблі, аби перевірити силу дії новітньої зброї на військово-морські судна та екіпаж. Спецоперація проходила під наглядом легендарного американського адмірала часів Другої світової війни Вільяма Хелсі. Серед морських піхотинців він більш відомий під прізвиськом «Буйвол». Адмірал погодився надати в один зі своїх військових кораблів «Індепендент», аби той став мішенню для ядерного удару. Загалом таких плавучих об'єктів для атаки було понад 70. Серед інших цілей були літаки, на борту яких перевозили домашніх тварин. Учених цікавий вплив радіації на організм тварини, а відтак і людини. Адже, зауважте, справжнього потенціалу зброї масового знищення на той час достеменно ніхто не знав. Експерименти тривали. Потужність першої бомби, яку випробували військові, під кодовою назвою «Able», перевищувала 21 кілотонну. Її скинули з висоти 150 метрів. З другої спроби, вже під водою, вибухає бомба такої ж сили під кодовою назвою «Байкер». Вибух зафіксували на глибині 27 метрів. Внаслідок надпотужного удару над океаном навис величезний ядерний гриб. Кульмінацією 12-річного проєкту став вибух найпотужнішої водневої бомби в історії США «Кесл Браво» у 1954 році. Потужністю у 15 мегатон бомба вдвічі перевищила свій потенціал. Як наслідок, значне радіоактивне забруднення території атолу Бікіні. І на цьому ера американських ядерних випробувань завершилась. Через 10 років, у 1968-му, США визнали Кораловий острів придатним для життя. Відтак аборигени, які населяли ці незаймані території, нарешті змогли повернутися до своїх домівок. Проте в багатьох з них лікарі діагностували ракові пухлини та інші патології, пов'язані з радіоактивним випромінюванням. Атол Бікіні назавжди став символом початку ядерної ери в історії людства. Аби вберегти це місце для майбутніх поколінь, у 2010 році територію було включено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Острів, кажуть експерти, має символічне значення. Адже цей райський куточок посеред океану одним ударом міг бути стертий з лиця землі.